Завдання у цьому виді спорту досить просте. Потрібно влучити кулькою у невеликий отвір. Правила та техніка практично такі ж, як у звичайному гольфі. Щоправда, під ногами не зелений газон, а біла крига озера Вайсензео, що у Австрії. В гольф грають трохи ненормальні люди, а в крижаний гольф зовсім божевільні. Це непередбачувано і дуже азартно. Окрім цього, коли м'яч залітає в сніговий замет, його не просто знайти. Вирішення проблеми – кольорові м'ячі для гольфу. Дагмар Геде – ас в оригінальному спорті. У неї навіть є своя таємна техніка, яка допомагає влучити у лунку. Für mich ist das richtig schöne Bewegung an frischer Luft. Я люблю ігри просто неба, а з кимось змагатися – це взагалі фантастично. По м'ячу потрібно бити досить низько, тоді він підстрибуватиме і котитиметься у правильному напрямку. Я цього нікому не розповідаю до завершального моменту гри. Це моя маленька таємниця. Це моє таємниця. У крижаному гольфі, на відміну від звичайного, можна підготувати собі ділянку. Кригу можна зробити більш гладкою за допомогою ось такого приладдя. Аби зіграти партію гольфу, потрібно здолати 9 кілометрів пішки. Йдучи тут пішки, ви заряджаєтесь енергією. А якщо ще світить сонце, це взагалі чудово. Норберт Джанк перевіряє міцність льоду кожного ранку. Саме він прокладає шлях, яким йдуть гравці. Маршрут фактично розробляє сама природа. Я визначаю, де крига товстіша, а де тонша. Записую дані і створюю карту. Учасники турніру зазвичай грають дві партії. У перерві між ними можна зігрітися, поїсти і випити. Ви зустрічаєтеся з іншими любителями крижаного гольфу. Тут можна випити чаю чи горілки. Це зігріває і розслаблює. Після цього в лунку можна влучити навіть зі 100 метрів. Крижаний гольф – це гра лише для аматорів, адже тут головне не перемога, а веселощі.